Мій брат, повернувшись з війни, носив ліву руку на чорній перев'язі. Цей пристрій називається поезіомат. Це єдиний екземпляр в Україні. Подібний стоїть ще на площі Миру у Празі. Автор оригінального винаходу – чеський підприємець Ондржей Кобза. На батьківщині він став відомим завдяки встановленню фортепіано та столів для гри в шахи біля кав'ярень. Комусь може нагадувати це навіть перископ підводної лодки. Тобто із якогось підзнання людства просто у публічному просторі звучить поезія. Замість всіх цих реклам. Поезіомат важить майже півтони, має антивандальне покриття. В його арсеналі 20 антивоєнних віршів різних іноземних поетів. Вона така система, нажимається кнопочки, і тоді звучать вірші в перекладі вже наших відомих поетів, письменників, які записували ці переклади з інших мов. Ідея встановити поезіомат у Вінниці на площі Шевченка належить чеському центру в Україні. Новий аудіогаджет вінничани сприйняли з цікавістю. Ідея прекрасна. Мені здається, просто ми ще не чули, що там за поезія, якщо чесно. Тільки підійшли. На площі біля вежі, так? Тобто там вже ставили такі мідні статуї, і вони мали теж читати вірші. Здається, навіть Андруховича і так далі. Але чомусь вони не працювали. А тут, може, нарешті запрацює. З таким пам'ятником нашого Кобзаря це дуже вдала композиція. Ну і хай привчається народ до поезії. До Вінниці поезіомат привезли з Києва. Він там працював під час святкування Дня Європи в Україні. Вінничани ж отримують змогу слухати унікальні аудіозаписи до кінця літа. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».